7 сіл. Саме стільки населених пунктів Тисменницького району можуть об'єднатися з Івано-Франківськом в одну територіальну громаду. Як кажуть в мерії, наразі щодо цього ведуться перемовини. Зокрема, до міської влади звернулися сільські голови Добровлян, Колодіївки, Підпечар, Підлужжя, Рибного, Узина та Чукалівки. Наразі вони мають вирішувати, об'єднуватися з Тисменницею чи Івано-Франківськом. Зі слів чиновників, нині вибір громад тяжіє таки до обласного центру Прикарпаття. В міськвиконкомі хочуть ретельно дослідити ці населені пункти, аби знати, що від них можна очікувати. Знати плюси і мінуси, що коли ми будемо сідати за стіл, вести якісь перемовини, щоб ми ці всі плюси і мінуси знали. Яка користь буде для громади міста Івано-Франківська, що ми зможемо запропонувати цим громадам сіл, для того, щоб вийти на якісь конкретні угоди, договори, меморандуми. Також влада хоче надати інформацію про Івано-Франківськ і самим селам, зокрема щодо вигод, які вони можуть отримати, об'єднавшись з обласним центром. Такою роботою займуться структурні підрозділи міськвиконкому. Ларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.